Традиції, пов'язані зі смертю і похованням, у жителів землі дуже різні. Та всі вони передбачають прощання із тілом і його розміщення в одній із чотирьох стихій – воді, вогні, землі та повітрі. Творці «Біос Урн» пропонують підійти до питання смерті з повагою до себе і природи. Адже розроблені ними біологічні урни для поховання з часом перетворять прах небіжчика на дерево або іншу рослину. Урни виготовлені виключно з біорозкладних матеріалів – шкаралупи кокосового горіха, торфу для ущільнення та целюлози. Вони розроблені таким чином, що дозволяють насінню проростати, не стикаючись із попелом. Сучасні технології дають шанс на життя після смерті.